Coasta de Azur din Franța este întotdeauna plină de turiști ruși. Aici sunt o mulțime de iahturi și mașini de lux, iar restaurantele au întotdeauna clienți doldora de bani care vin de la Moscova. Ei se răsfață cu cele mai scumpe delicatese. Francezii își fac însă griji pentru rușii care nu au ajuns încă la Nisa sau Cannes, și asta mai ales pentru că anume rușii sunt printre cei mai mari consumatori de vinuri și șampanie din Franța. coasta de маймульць vor să комерціанці un де Азор Ворса організизує флешмобен кадру керує сестинге у кошку продусе петру Владимір Путін. Ось із таким кошиком у Франції зазвичай ходять на ринок домогосподарки. Ось у у понеділок у прованці збиратимуть продукти для Путіна: оливкові олії, анчоуси, сири та вино. Словом, усе те, чого у Франції повно, а в Росії не росте. А місія Путін сам перестане їсти фогру. Я не знаю, чи він любить саме її, чи щось інше, не менш масне, але по ньому видно знає, що таке смачненьке. У мене тут лобстери, мушлі, омари. Росіяни завжди замовлюють цій найдорожчі і розбираються в них не гірше за французів. Ви хочете сказати, тепер вони їх не їстимуть? Франчезі <fixer>: Kremlin. Ei vor вор трансміти кошу rușilor care дела Кремлін. de lux ancorate de-a lungul coastei де azur. Săptămâna aceasta Rusia a suspendat importul de fructe, legume, carne, pește și produse lactate din Statele Unite, Uniunea Europeană, Australia, Canada și Norvegia.